Впорядкувати систему оформлення паспортів та реєстрації мешканців Слов'янського району після об'єднання міського та районного відділів міліції – головне завдання влади. Наші люди в очередях стоять не повинні. В зв'язку з цим ми дуже жорстко поставили вопрос про наведення порядку. Наступною у переліку проблем – оформлення документів про місце проживання, не виїжджаючи зі свого населеного пункту. На містах сільські поселкові совети, вони можуть громадяни оформити довіреності на паспортиста сільського совету, завірений мокрою печатью. На основі вот этого документа ми будемо приймати на містах іменно паспортистів. І до обліку приватних господарств Слов'янського району. За словами спеціалістів-статистиків, на Слов'янщині він ведеться не дуже добре. А саме від цього обліку залежить загальна статистична звітність. В книгу по хазяйственному учету вносяться всі дані по не тільки по домохозяйствам, по членам сім'ї цих домохозяйств, по наличию скота, земельних участків, наличию техніки. Это для секретаря, это как бы его рабочее место и упрощает выдачу всевозможных справ, за которыми обращаются жители населенных пунктов. За допомогою комп'ютера по-господарський облік вестиметься простіше і швидше. Та, на жаль, деякі ради просто не мають достатньої кількості оргтехніки, аби зберігати інформацію в електронному вигляді.